Je tu ďalší diel série Ukrajinský za tým, v celku hobby a práca sa venujem popisu koničkov. Ty ľubíš spievať? Rád spievaš? Čo nerád robím? Що? Не. Люблю. Робити. Забудував сон на подмеч. Що я не люблю робити? Бігати і грати у теніс. Бігать. Бігати. А грати? І. Грати. Теніс. У. Теніс. Рад то робим. Є. Люблю. Це. Робити. Ти любиш грати у футбол? Раз граєш в футбол? Ти любиш грати у футбол? Рад грам футбол. Я люблю грати в футбол. Що ти любиш робити? Що рад робиш? Що? Ти любиш робити? Рад мам футбол. Мені подобається футбол. Я хочу грати на піаніно. Хочу грати на клавір. Я люблю готувати. Рад варим. Вона моя улюблена письменниця. Вона є моя улюблена списувателька. Що ви любите робити? Що раді робити? А тут була та хіба. Що не рад робим? Що? Забуду сон, а то я. Я не люблю робити.